Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 20 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 66 тисяч 650 осіб ліквідовано, танків 2567, бойових броньованих машин 5255, артилерійських систем 1646, РСЗВ 372, засоби ППО 189, літаків 269, гелікоптерів 243, автомобільної техніки та автоцистерн 4005, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1311, крилаті ракети 329, спеціальна техніка 147. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!